Прогноз погоди на суботу, 10 грудня. Схід сонця 7 година 25 хвилин. Захід 16 година 4 хвилини. Місяць у Овні, Тільці, 20-та місячна доба. За народним календарем 10 грудня вшановується пам'ять святого Романа, який мав дар зцілення тілесних недуг і жив у затворі. Єдиним вказівником погоди для наших пращурів був заєць. Якщо шкіра зайця була вкрита плямами, на м'яку зиму. Саме у цей час у лосів відпадають старі роги, а риба залягає у зимувальні ями на дно. 10 грудня 1991 року припинилося стихійне явище – сильна хуртовина. Вона тривала 3 дні. Найнижчий показник температури – -19,3 – зафіксований у 1945 році, а найвищий – +15,6 – у 1960-му. А ось якою буде погода 10 грудня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 10 грудня 2016 року у Миколаєві та області мінлива хмарність, без істотних опадів. По області ближче до вечора очікується дрібний дощ. Вітер поривчастий, північно-західний, від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на другу годину дня сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться високою – близько 80%. В Миколаєві нічна температура – +4 градуси, а вдень – +7 градусів. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується +3,6, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 6 до 10 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.